Білорусь знайшла провісника для чемпіонату світу з хокею. Передбачати результати матчів буде краб-гігант на прізвисько Петрович. Він вже поселився у стилізований під хокейний майданчик акваріум. Петрович допоможе привабити до Мінська більше туристів, сподіваються у білоруському міністерстві спорту і туризму. Нагадаю, першість світу з хокею відбудеться у Білорусі у травні цього року.